Працівники заводів, перукарі та поліцейські. Люди саме цих професій мають більший ризик померти від коронавірусу. Такі дані оприлюднили у Великій Британії. Більшість смертей припадає на чоловіків, зокрема охоронців та шеф-кухарів. Що окрім професій може вплинути на перебіг хвороби, розповість Світлана Чернецька. Стівен Маршал тиждень боровся з коронавірусом сам у тушки. Та коли почав задихатися, зрозумів, треба терміново викликати швидку. Зараз він перебуває у палаті інтенсивної терапії. Я не міг піднятися сходами без задишки, не хотів їсти, не хотів пити. Це просто нестерпно. Статистика не на боці пана Стівена. Ризик смерті для нього збільшується з двох причин – віку та статі. Чоловіки, яким за 60, більш схильні до розвитку гострого респіраторного дистрес-синдрому. І загалом від ускладнень ковіду помирає на 10% більше чоловіків, аніж жінок. 42-річна Ганіфа була впевнена, що навіть якщо і підхопить коронавірус, то перенесе його легко, адже вона не у групі ризику. Але ось жінка на лікарняному ліжку отримує кисневу терапію. Я була здоровою, нічим не хворіла взагалі, але ковід підкосив мене враз. Я думала, що помираю. Місцеві науковці виявили, що вихідці з Пакистану, Бангладешу, Індії, Китаю та африканських країн помирають від ковіду в кілька разів частіше. Але справа тут не в кольорі шкіри, а в соціальних умовах. Ми бачимо велику різницю смертності не лише у афроамериканській спільноті, але й інших меншинах та бідніших районах. Більшість людей помирає саме з цих районів. Зазвичай вони густо заселені і часто в одному будинку живуть по кілька сімей. За останніми даними, вибір професії теж може бути смертельним при коронавірусі. Зокрема, серед чоловіків найбільше померло охоронців, шеф-кухарів та поліцейських. А серед жінок – працівниць заводів, доглядальниць та перукарок. Тобто у зоні ризику ті, хто тісно працює з колегами та на менш оплачуваних посадах. Крім того, на перебіг коронавірусу впливає і група крові. У людей з другою групою вдвічі більший ризик важко захворіти, порівняно із тими, у кого перша група. Та все ж одним із головних факторів залишається наявність супутніх захворювань. Для онкопацієнтів вірогідність смерті від ковіду зростає у 3,5 рази. Для хворих на діабет та гіпертонію – на 60%. Понад половина інфікованих на коронавірус мають хоча б одну іншу недугу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».